вітаю шанувальників спорту. Про найцікавіші заходи тижня, що минає, у черговому випуску програми «Івано-Франківськ спортивний». На підході до календарного кордону осені та зими Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту організував ряд змагальних зустрічей серед студентів та школярів, в активі яких з'явились нові спортивні нагороди. А міський центр «Інваспорт» завершив фінальні змагання зі швидких шашок серед дітей з обмеженими фізичними можливостями. Далі короткий огляд подій. Щовесни та щоосені у манежі Івано-Франківського національного університету нафти і газу проходять легкоатлетичні класифікаційні змагання серед студентської молоді міста. Спортсменів зорганізовують міський комітет фізичної культури і спорту, обласна федерація легкої атлетики та кафедра фізичного виховання університету нафти і газу. З дотриманням стабільної програми змагань організатори та уповноважені судді визначають переможців. Спочатку відбувається змагання зі спринту, далі відбувається змагання стрибків довжину, далі відбувається змагання з бар'єрного бігу і змагання стрибків у висоту. І по сумі чотирьох видів нагороджуються переможці, призери таких змагань, і безперечно нагороджуються спортсмени в індивідуальному заліку серед жінок, чоловіків, серед юнаків і дівчат юнацького віку. Безперечно, це черговий прояв демонстрації, як треба дбати про здоровий спосіб життя, і черговий прояв того, що власне легка атлетика – це є один з пріоритетних видів спорту на теренах нашого міста, нашої області. І тому такі змагання є достатньо популярними, велику кількість якраз беруть участь студенти. Левина частина учасників класифікаційних змагань – студенти університету нафти і газу, де є достатньо досвідчених тренерів з легкої атлетики. Серед таких фанатично відданий спорту Іван Файчак, який багато років тому запровадив змагання серед студентів. Керівник змагань, людина, яка започаткувала ці змагання, це багаторазовий переможець і призер міжнародних всеукраїнських змагань з легкої атлетики серед ветеранів, старший викладач кафедри Файчак Іван Ількович. Хочу сказати, що Іван Ількович якраз є та фанатична людина, яка, зважаючи на достатню кількість років, продовжує дуже активно популяризувати легку атлетику як сам діючий спортсмен, так і людина, яка навчає молодих підростаючі покоління і передає свої знання. Знання та досвід тренера допомагають студентам досягати високих результатів. Так, одна з вихованок Івана Файчака цієї осені перемогла за підсумками чотирьох видів легкоатлетичної програми. Відколи тут навчаюся, коли навчалася в фізико-технічному ліцеї при цьому університеті, завжди щороку, двічі на рік в цих змаганнях брала участь. Для мене це важливо, оскільки можна якось влаштувати свій час не лише підготовкою до пар, домашнього завдання, а займатися чимось корисним для здоров'я. Цікаво, для мене це цікаво. Цікаві змагання тим, коментують легкоатлети, що є можливість випробувати свої сили в середовищі конкуренції, рівень якої з кожним роком помітно зростає. Завершився фінальний турнір зі швидких шашок серед дітей з обмеженими фізичними можливостями. Систематичні змагання на базі Івано-Франківського навчально-реабілітаційного центру організовує міський центр «Інваспорт». Школярів до змагань готували досвідчені тренери – Ольга Балтажи та Василь Палагіцький. Цього року у шашковому турнірі взяли участь близько 50 дітей середнього та старшого шкільного віку. Насамперед, зазначають самі учасники, такі змагання їм подобаються тим, що проходять у дружній атмосфері. Сподобалось тим, що така дружня аура ніби була. Було легко грати, бо я вже, ніби як ви сказали, з досвідом. Ну, всі мої друзі, так що тут нема переможців, тут немає. Ну, переможених іменного. Усі призери молодшої та старшої вікової групи нагороджені подарунками, грамотами та медалями від міського інваспорту. У списку призерів серед старших школярів – Максим Полтавець, Ярослав Маліновський та Андрій Назаренко, який виборов перемогу. Серед молодших хлопців лідерами стали Павло Дорошенко, Віталій Сова та переможець Дмитро Созін. Серед дівчат на третьому місці – Ольга Людкевич, на другому – Анна Остапів, перемогла Анастасія Бабич. Серед команд судді віддали перевагу допоміжній школі номер 2 навчально-реабілітаційного центру. 820 учнів івано-франківських загальноосвітніх шкіл брали участь у футбольних змаганнях на приз клубу «Шкіряний м'яч». Цього року за звання переможця боролась рекордна кількість команд – 84. За тривалий період проведення матчів суддям вдалося відібрати найуспішніших у цьому сезоні. В цьому році 4 команди були, які по декілька разів у вікових групах ставали переможцями і призерами. Це говорить про певну стабільність, що в тих школах, мабуть, працюють вже тренери з футболу і, відповідно, певні вікові групи тих класів вже досить
на солідному рівні, тому вони виграють міські змагання. Історія проведення міських змагань на прес-клубу «Шкіряний м'яч» цікава тим, що, незважаючи свого часу на припинення, вони залишились найпопулярнішими серед школярів Івано-Франківська та приміських сіл. Все це завдяки наполегливості фанатів футболу. Які команди у своїх вікових групах вибороли перемогу у змаганнях на прес-клубу «Шкіряний м'яч», дізнавайтесь з чергового випуску нашої програми рівно за тиждень. А ще повболівайте за тих, хто, окрім футболістів, вправно володіє м'ячем, і познайомтесь з новими медалістами у різновидах спорту. Час випуску вичерпано. До зустрічі!